я просто пішов на телефон. СПГ. Чобіток народному, по народному. Погано. Ну, дальність не погано і летить на швидше. Пороховий заряд найбільший. Я ж кажу, це румунський. Задачі такі в нас. Коли ворог наступає, ми його стримуємо. Тобто відсікаємо піхоту. Коли наші наступають, допомагаємо теж. Там можуть бути ворожі кулеметники, піхотинці. От ми стараємося їх обстріляти, щоб наші могли продвинутися вперед. Все залежить від аеророзвідки. Якщо аеророзвідка, чим більше розвідка знаходить людей, тим більше пострілів. Ну, але коли йде штурм з нашої сторони чи з їхньої сторони, звісно, ну, кількість велика. Ну, звісно, а як же без цього? Звісно, прилітає. Ну, без цього ніяк в нашій роботі, правильно? Якщо ми стріляємо, то і по нас стріляють. Працював, як всі нормальні люди. Ну, не по спеціальності, я робив дахи. Але тут прийшла така, цей ранок такий нехороший, скажімо так, м'яко кажучи. Ну і це, я вважаю, що це долг кожного українця, чоловіка. Мають йти і захищати свою країну. Перемоги, перш за все, і здоров'я, щоб всі повернулися до своїх сімей живими, здоровими і з перемогою. Задача, ну, мені, як би сказати, дають координати, я навожуся, і по команді постріл. І це. Так само заражаю, допомагаю. Ну, оружие, як говорили, це СПГ, по-старому, там, кажуть, сапог на нього. Ну, чітке оружие. Ну як, ми так само, наша розвідка літає, дивиться, знаходить, якщо є якась там, ну, тобто підери лазять чи що, і по команді стріляємо. Давно воюють? Не можу сказати, чого вони сюди прилізли, чого такого, не знаю. Може їм мало ще хочуть, якийсь кусок землі чи що, не знаю. Їм не вистачає? Ну, мабуть, так. Ну, а чого вони сюди прийшли? Ладно, якби було б їхнє, да, я не спорю. А це не їхнє, це наша земля. І так і будемо старатися все зробити так, щоб їх вигнати на свою, ну, тобто на їхню територію і все. Звісно. До побєди і все. Ну, не, як то кажуть, поки не переможемо, поки не виженемо, все.